з третьої спроби не пройшло про сміття та електроенергію. Подробиці чергового засідання у Кобиляках. Про боротьбу міської влади із неугодними. Прорвало трубу, на швидку допомогу комунальників сподіватись марно. Про комунальні проблеми мешканців вулиці Вадима Пугачова. Про подвиги, про доблесть, про любов співали вчора кременчуцькі школярі. Це наш час. Вітаю та пропоную разом дізнатись, чим живе наше місто. Із третьої спроби не пройшло. Вже майже два тижні чиновники мерії намагаються написати проєкт договору між міською владою та приватним інвестором, за яким на Деївському сміттєзвалищі з біогазу почнуть видобувати електроенергію. Нагадаємо, наданий на розгляд інвестиційної комісії проєкт двічі розкритикували депутати та відправили на доопрацювання через відсутність у ньому конкретики. Сьогодні ж документ представили вже втретє. Цього разу він виявився куди змістовнішим. Із найістотнішого, що спромоглися врешті додати розробники, то чітко зазначені терміни. Зокрема, вся установка з видобування на Девівці газу та перетворення його в електрику має запрацювати вже до кінця 2018 року. Буде вона в оренді у приватного інвестора. Землю на звалищі підприємцю дадуть в оренду на 15 років. І всі ці роки виключно право видобутку енергії буде у все того ж інвестора. Комунальне підприємство зареєструє на себе моє право тільки після компенсації затрат на інвестиції. Я розумію, що це не безкоштовно, а ми повинні інвестору перекупити, скажімо. Да, фактично компенсувати його інвестиції. Так що ж це за інвестиція? Може бути, нам потрібно вложення зробити, совместне вложення зробити? Может быть, это всего лишь 100 тысяч евро, 200 тысяч евро каждому надо сброситься и вместе делать. И потом на счетчике сколько набежит киловатт, и будем делить его 50 на 50. Может быть, вот так нужно подойти к вопросу? Тогда и договор будет простой, тогда и условия будут простые, и тогда у нас прав будет больше на порядок, чем у этого инвестора. А не загонять уже в кабалу, сразу извините за выражение, и уже вот на этом делать вывод. И вот мы сейчас договор уже обсуждаем, уже четвертый заседание уже, мы договор только не можем обсудить. У нас куча вопросов возникает. У підсумку депутатська братія знову послала працівників мерії доопрацьовувати свою вже втретє розкритиковану творчість. І у продовження теми сміття. Громаду приватного сектору хочуть зробити відповідальною за сміттєві баки. Таку новину озвучив сьогодні на засіданні земельної комісії головний еколог міста. На найближчу сесію мерія виносить питання про виділення додаткових 315 тисяч гривень на закупівлю сміттєвих баків для приватного сектору. На балансі вони будуть стояти в КТП 1628. Да, мешканці міста будуть нести відповідальність за пошкодження даних контейнерів. Яким чином? Ну, в договорі це буде прописано. Йде, скажімо так, опитування мешканців, розробляється типовий договір. Щодо опитування. Приходить вчора жіночка з КТП, ось я, каже, ось вам контейнери поставлять. Ну, я навіть не зрозуміла, що це було опитування. Мені не давали нічого не підписувати, нічого не записували. Ну, тепер от я дякую вам, дізналась, що це було опитування. Тобто, що там записали, чи я згодна, чи не згодна, мені невідомо. Депутатів вже більше здивувало, чому на придбання сміттєвих баків гроші забирають з білецьківських плавнів. А ще більше обранців обурила повна бездіяльність працівників мерії. У них там є якесь блокування, там з районної адміністрації всі ті кошти, які ми їм виділили, є лист розпорядника, вони нам повертають назад, пишуть, що вони їх не в змозі використати. Ви ж розумієте, що у нас білецькі плавні, вони пов'язані. Там земельна ділянка, яка потенційно, ми чекаємо, щоб встановити границі земельної цієї ділянки, межі земельної ділянки, для того, щоб решту земельної ділянки виділяти для учасників бойових дій. У нас землі не хватає. А ви зараз говорите, що гроші ми зараз виводимо ці, а як проблему далі вирішуємо цю? Я підсумовую, що ми просто спостерігаємо. Що і нічого не виходить. Їх треба просто тут заслухати. Це так директ. Ти не забирай, так це давай є, щось. Є дирекція. Так що потрібно зробити? Олександр Анатолійович говорить про те, що чому від чиновників немає ініціативи ніякої. Ми таке враження, що ми плетемося в хвості.
У підсумку таки допросились депутати, що на наступне засідання комісії чиновники мерії заворушаться і врешті зволять покликати на розмову дирекцію регіонального ландшафтного парку. До інших тем. Як інформують сьогодні санітарні лікарі міста, за рівнем захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції Полтавщина нині посідає третє місце в Україні. Попереду тільки Київ та Київська область. Тож медики переконливо закликають кримчан берегти себе та вдаватись до різного роду профілактики, зокрема і специфічної. Про це й не тільки говорили цього дня на засіданні у мерії, на яке скликали фахівців, що займаються питаннями техногенно-екологічної безпеки у місті. Як вже йшлося, наразі місто отримало перші 400 доз вакцини проти грипу, якою щепили медичних працівників першої ланки. Водночас, якщо говорити про специфічну профілактику, санітарні лікарі визнають, такі темпи вакцинації дуже повільні. Звичайно, 400 доз – це надто мало для такого міста, як Кременчук. Переговори, які ми ведемо з представниками фармації, поки що не дають надії на швидке поліпшення ситуації з постачанням вакцини. Вже представник міськздравоуправління додає, стало відомо, що цього тижня до Кременчука таки має дійти ще партія вакцини проти грипу іншого виробника. Очікуємо сьогодні-завтра поставку вакцини «Ваксигрип», виробник «Санофі Пастер» Франція, яка 7 листопада отримала сертифікат Міністерства охорони здоров'я. Вона буде в аптечній мережі і в достатній кількості можна буде придбати. У аптечній мережі вартість цієї вакцини сягатиме 160 гривень. А ось якщо говорити про лікування вже ускладнень після грипу, то вилікувати пневмонію пацієнту кременчуцьких лікарень коштуватиме до 4 тисяч гривень. Визнають далі у міськздравоуправлінні, додаючи, що найближчим часом місто має закупити тест-системи для швидкої діагностики грипу. Серед іншого говорили цього дня у мерії і про роботу дротового радіо. До того чиновників спонукали численні скарги від пенсіонерів. Про модове радіомовлення, особливо у весь населення, це пенсіонери, це ті, у яких нема там других засобів інформації, вони звикли до цього, що всі радіоточки, які, за які вони платять, працюють дуже-дуже погано з шумами. При ремонті м'якої покрівлі дахів наші мережі просто знищують. До зіпсованих мереж додайте ще й обладнання часів Радянського Союзу, яке модернізувати не збираються, повідомив у продовження представник «Укртелекому». Не найкращі справи у Кременчуці із прочисткою зливових каналів. Ані держава, ані місто кошти на ці цілі не виділили. Тож містянам у разі великих дощів тощо, схоже, знову доведеться плавати. В течение 10 лет вообще не финансировались эти работы. Питання дуже актуальне, дуже важливе щодо відводу зливу від центральної частини міста, за район церкви Троїцької, район вулиці Сумської, вулиці Богаєвського. Неодноразово виїжджали, ми бачили насправді жахливий стан. І під час злив голову, які повинен приймати, він знаходиться під водою, тому що його пропускна спроможність ніяка. Дело в том, что просто откача воды производится длительное время. Это пропускные участки замулены, эта вода пока пройдет, надо включать насос на ряд мысли 1-3 раза. Но есть участки, где вода вообще не проходит. На цій мінорній ноті члени засідання і розійшлись. Якщо вас прориває труба гарячої води та заливає підвал, марно кликати на допомогу комунальні служби. Розпач людей від безсилля перед комунальними проблемами самих комунальників бентежить не надто. Таких висновків дійшли сьогодні мешканці вулиці Вадима Погачова, 41, у яких вночі прорвало трубу. Як результат, підвал залила гаряча вода. Усі подробиці у наступному сюжеті. Будинок на вулиці Вадима Погачова скоро, мабуть, попливе. Це зовні все нібито гаразд. Насправді, як запевняють місцеві мешканці, ситуація критична. Коли спускаєшся у підвал, жах бере. Жах за людей, які тут живуть. Вже на перших сходинках відчувається підозріле тепло. Ще й самої ночі, помітивши, що їхній підвал затоплює, люди намагалися викликати аварійні служби. З 12 годин ночі у нас із підвалу шурує гаряча вода.
это прорвало отопление. Я позвонила в 2 часа ночи, так как я услышала первый раз вот этот шум по батареям. Позвонила на нашу службу ЖЭКа, вот. 15 минут мы разговаривали с девушкой, она никак не могла понять, где у нас шумит вода. Вода шумела так, что я бы ей давала трубку к батарее, она ревла. За словами мешканців багатоповерхівки, вже на ранок на їхні виклики працівники аварійної служби таки виїжджали. І навіть двічі. Але сенсу у тому так і немає. Як результат, води у підвалі майже по коліна. Коли вийшла вигулювати собаку, смотрю, тут уже у нас капітально із підвалів двох, от з цього підвалу і з цього підвалу, парує вода. Наконец-то через там полчаса, це пол восьмого було, приїхала перша бригада. Они залезли туда, посмотрели, что-то перекрыли. Вот. Сказали, что приедет бригада выкачать нам воду. Вот это до сих пор, сколько сейчас по времени? 11? Полдесятого. Полдесятого. До этого момента приехала вторая бригада, это 12-я у них получается, сантехник Вова, который сказал, что там заглушку поставили на горячее отопление, а дальше будем выкачивать, когда там до 12 сантиметров будет вода, потому что помпа не войдет, не возьмет. Там дело в том, что подвал полон воды больше, чем по колено, они в забродах туда заходили. Тем часом сирість и неприємні аромати вже дісталися квартир на першому поверсі. У нас уже мокрий фундамент, он просто мокрий, он мокрий не от дождя, он мокрий от того, что здесь горячая вода. Первый этаж, он полностью сырой стоит. Там сырые дорожки, там дышать невозможно от горячей воды. Пропадут же полы, у нас же деревянные полы в этом доме. Оно же идет на первом этаже, оно кругом. А потом мороз ударит, пойдут грибки увидеть. Это надо откачать. Як стверджують люди, будинок і без того давно вже перебуває у аварійному стані. І подібні ситуації були вже неодноразово. Усе через те, що нібито із самого початку будинок збудовано неправильно. Это сколько дом стоит, столько течет. Ничего не изменилось. Здесь неправильно сделано изначально, нет уклона. Поэтому там пробка получается. И все получается, колодец переполняется и пошло. Дом аварийный, вы понимаете? Нам обещали поменять трубы. Почему до сих пор этого не сделали? Малецкие депутаты нам обещали, что мы наведем порядок у вас. Где этот порядок? Этого порядка нету. Аби дізнатися, чому ж на боротьбу із проблемами людей так ніхто і не поспішає, ми зателефонували до директора управляючої компанії «Житло-Рембутсервіс» Олександра Бондаренка. Проте той так і не відповів. Вже диспетчер компанії телефоном повідомила – у проблемі будуть розбиратися. Натомість обурена громада не бариться. І вже підготували заяву зі своїми підписами, яку одразу після нашого візиту повезли міському голові. Владних обіцянок, кажуть люди, вже було достатньо. Коли у підвалі, як у тому морі, буде відлив, залишається тільки гадати. Ми продовжуємо слідкувати за подіями у Кобиляцькому районному суді. Нагадаємо, там розглядають справу щодо 2 резонансних вбивств судді та мера Кременчука. У середу суд присяжних разом із усіма учасниками процесу закінчив слухати аудіозаписи, що зроблені в ізоляторі тимчасового тримання після затримання Олександра Мельника. Подробиці знає Тетяна Попруга. Перемотувати чи не перемотувати аудіофайли – довкола цього питання у суді кілька разів спалахувала суперечка. Тоді як суд волів слухати тільки ті уривки розмов, текст яких вже зачитував прокурор, обвинувачувані і їхні захисники були категорично проти фрагментарного підходу. Вибачте, ви приймали самі, казали рішення, що ви прийняли рішення все дивитися. До цього часу ми все дивилися. Так само, ми до цього часу так само дивилися. Ми прийняли рішення переслухати теж ви дивитесь, що вам цікаво. Аби таки заслухати запис повністю, адвокати навіть подали суду відповідне клопотання. Як зазначив Олександр Мельник, у файлах насамперед є підтвердження його слів. Як мене виводили до Бендрика, який не признає, що зі мною мав співбесіду. Як вони мене шантажували. Вже третій рік пішло. Як оце нерви можуть видержати? Врешті суд вирішив, що слухати запис наново і повністю недоцільно. Схоже, справа продовжує поволі розсипатися, адже деякі клопотання прокурора неабияк дивували сторону захисту. Не обійшлося і без плутанини з цифрами. Адвокати вкотре попрохали роз'яснити прокурора невідповідності. Я вважаю, що такий номер записаний помилково.
Подібним помилкам вже й не дивуються, зізнаються адвокати і додають. Лякає їх насамперед порушення існуючих процесуальних норм тими, хто покликаний шукати правди. Плутанина з цифрами дійсно вже до цього привикли. Дев'ятки, вісімки, сімки, інші можливі цифри, вони постійно плутаються, дати плутаються, технічні помилки. Це вже така, знаєте, як то кажуть, російська отговорка, вона є постійно. Ми звертаємо увагу на те, що певним чином не лише ця плутанина, але й навіть на відповідності вимогам закону дій уповноважених захисничих. Наш час триває. Як повідомляють наші колеги-журналісти інтернет-видання «Програма Плюс», у мерії сьогодні перебував судовий виконавець із Полтави. Його перебування завершилося вердиктом про штраф у 6 тисяч гривень за відмову виконувати рішення суду про поновлення на роботі незаконно звільненого керівника спецкомбінату ритуальних послуг Дмитра Леошка. Нагадаємо, зміщених із посади фахівців своєї справи, які просто чимось не підійшли молодій команді на чолі з мером Малецьким, і які нині судяться за своє чесне ім'я і своє право працювати, так от таких, схоже, стає усе більше. Когось суд вже визнав незаконно звільненим та присудив поновити на посаді, а хтось тільки-но починає судову тяганину, бо терпіти свавілля чиновників та мовчки спостерігати нахабні прояви беззаконня не може. Так днями із мобільного шпиталю Пирогова, що у Волновасі, повернувся гучно звільнений нещодавно владою, тепер вже екс-головний лікар третьої міської лікарні Вадим Українець. Про його медичні наробки, про його реконструкції і будівництво у третій знало усе місто. Відтак, безліч питань та подиву викликав факт раптової перевірки закладу і звинувачень головного лікаря у якихось фінансових порушеннях. Як те було, що робив у Волновасі і що тепер збирається робити тут? Про усе це ми запитали Вадима Українця. Інтерв'ю з опальним лікарем вашій увазі далі. В жодну лікарню ми, журналісти, не їздили так, як ми їздили до вас. Ми постійно у вас щось знімали, ми постійно у вас щось відкривали, ми постійно слідкували за тим, що щось ремонтується, там щось відбувалося. Вас завжди хвалили і ось раптом вас змістили з посади. Чому, на вашу думку, так сталося? Що це було? Мне трудно ответить на этот вопрос самому. Когда я задал точно такой же вопрос, какие ко мне претензии, мне сказали без объяснений. За некоторое время до этого я напрямую задавал вопрос, как мне рассчитывать на что, на работу, не на работу. Мне сказали, работайте, потом меня вызвали в исполком и предложили написать заявление без объяснения причин. Вы решили пойти у зону АТО. Ви пішли у шпиталь Пирогова, який розташовується буквально за 20-25 кілометрів від передової. Чому було таке рішення і як? Ну, мені треба було, во-первых, зібратися з мислями, що робити і як, залишатися в місті, слухати непонятні якісь обвинення, вступати в ненужные словесные баталии. Мне в это время как раз перезвонили с этого госпиталя, им срочно нужны были хирурги на эту ротацию. Вам ставлять у провину, что вы все ж таки не оформили належним чином відрядження? Ну, во-первых, о том, что я буду уезжать, середа был извещен заранее. Приказ получил департамент в Полтаве и переправил на горздрав. 30 числа я написал все заявления, добровольную изгоду, рапорт, кем меня заменить, сдал в канцелярию. По телефону через какое-то время, когда я уже ехал в Киев, мне перезвонил Середа Максим Владимирович, я ему объяснил ситуацию. В принципе, здесь никакой проблемы нет. Очень часто наши приказы приходят или в день відрядження, или даже на день позже. Яким було ваше здивування, коли до вас туди приїхала наша делегація з посадовців та ще й з міським телебаченням? Я не зовсім зрозумів демарш этот. Меня вызвали с работы, я делал перевязки. В этот момент прооперированных больных меня попросили подойти к главному врачу. То есть никто мне не перезвонил, что ко мне едут, как будто бы я там скрывался или что собирался. Когда я поднялся, ну, естественно, у меня было удивление, когда я увидел Середу и телевидение. Когда он мне вручил неподписанное распоряжение, ну, я взял его в руки. Меня спросили, вернусь ли я в Кременчуг. Я говорю, конечно, вернусь, когда закончится ротация. Я же на дежурстве месячном. Я же не могу его просто так бросить. Тем более люди уже есть и прооперированы, и поступают, и
на мене розраховують і лікарні, і все остальне. Увесь цей місяць ви бачили, що відбувається у вашому медичному закладі. Вам, напевне, телефонували, ви, напевне, дивились наші новини. Я так розумію, що деякі фахівці були звільнені або ж пішли самі. Можу сказати, що деяким спеціалістам було пропоновано теж написати заявлення за власним бажанням. Да. Вони мені дзвонили, що нам робити. Обсуждати роботу в лікарні, ну, поймите ж, главный врач – новый человек. Может быть, он что-то делает не так, как я. Каждый видит, как должна развиваться больница по-своему. Ваши идеи дали. Что вы уже сделали и что вы будете делать далее? Ну, я считаю, что не было никаких юридических правомочий меня увольнять. Поэтому я, естественно, обратился в суд на восстановление себя на ту же должность, где я был. Я прекрасно понимаю, что голословно заявлять о том, что этого не было, это глупо, поэтому я еще в августе месяце лично написал заявление в полицию с просьбой проверить этот акт. Я абсолютно уверен в том, что никаких за мной грехов нету. Если виноват, я здесь. До речі, ми дуже здивувалися, яка кількість людей вас відразу підтримала і за вас підписала листа. Ви бажаєте їм щось сказати? Я дуже благодарен за ту підтримку, яку мені оказали. Но закриватися спинами людей я не буду. Тому що якщо вже я і буду йти на конфлікт, то я буду йти з відкритим забралом, і лично я. Ну і давайте повернемося до вашої роботи там. Ми працювали на базі спочатку Новоайдарської ЦРБ, потом потребовалась хирургическая помощь в Волновахе. Жили мы в больнице. К сожалению, на тот момент больница не отапливалась. Холодновато было, конечно. Работали мы практически круглые сутки. У нас бригада была хирург и травматолог. Ну, в общей сложности мы осмотрели, лечили, консультировали порядка 600 с чем-то человек. От, операції було мною зроблено 22. Ви приїхали з якимись відзнаками, наскільки я знаю? Ну, у мене, так, да, є благодарності по некоторим бригадам, які дали, і від ісполкома Волноваського району я награжден медаллю за відвагу та честь. Я попросив би всіх, хто інтересує моя судьба, моя життя, не делать поспешных выводов. Я никуда не собираюсь убегать. Я не олигарх. В юридическом плане я буду защищать свое имя. Буду бороться, скажем, доступными легальными способами. Вот это все, что я могу пообещать. Ось такі справи. Журналісти міських ЗМІ вельми уважно слідкують за інцидентом. Зокрема, на контролі тримають і перевірку того комісійного акту, через який лікаря, власне, і звільнили, і заяви самого Вадима Українця до правоохоронних органів з вимогою розібратися у справі. Буквально цього вівторка на прес-конференції у міському відділку поліції питання піднімали перед самим її очільником у місті Олександром Коцарем. Ось що почули. По українцю, по третій лікарні міській, до сих пір експертиза ще знаходиться в НІСі. Це дійсно вона знаходиться. Буде повернута вона, якщо будуть ознаки, я ж вам вже говорив, то будемо також приймати рішення. Якщо ознак не буде, то значить будемо закривати це кримінальне провадження. А яка експертиза там? Там комплексна експертиза і по економічним питанням і по всім взагалі. Ми повністю все призначили, щоб потім не було, не задавали нам питання, хай вони повністю нам розпишуть і пояснюють, які дії законні чи протизаконні колишнього керівника даної міської лікарні. У Кременчуцькому міськрайонному центрі зайнятості звітують, практично за рік число безробітних з понад 4 тисяч знизилося майже до 2,5 тисяч. Кількість же вакансій, щоправда, переважно робітничих професій, щодень росте. От тільки займати їх кременчужани не поспішають. Чому та які зміни на рівні законодавчому чекають на учасників АТО під час працевлаштування, розкаже Роксолана Гирилюк.
У Кременчуцькому міськрайонному центрі зайнятості констатують, безробіття у нашому місті має переважно жіноче обличчя. Так, проти понад 35% безробітних чоловіків маємо понад 64% непрацевлаштованих жінок. А от серед популярних професій на Кременчуцькому ринку праці традиційно робітничі. Роботодавці шукають кухарів, верстатників, слюсарів, швачок, водіїв тролейбусів, двірників, будівельників. От тільки працевлаштовуватися кременчуцькі безробітні не поспішають. Якщо відверто казати, то десь 80% людей, які у нас на обліку, працювати не бажають. Ми направляємо працівника на підходящу роботу. Він приходить у відділ кадрів і заявляє, що я не бажаю працювати. Через ті причини, про які ми говоримо, частина з них отримує довідку і йому вигідніше не працювати. Тому що із-за низьких заробітних плат у нього нема мотивації. Це перша причина. Друга причина – він вже працює, але нелегально. Аби роботодавці та поки безробітні фахівці знайшли одне одного, в центрі зайнятості вже готують такий собі відеопаспорт підприємств міста та відеорезюме бажаючих працевлаштуватися. У майбутньому інформацію розмістять на особистому сайті відомства. Поки ж у центрі зайнятості констатують, навіть промислові гіганти нині нарощують виробництво, тож є всі шанси стати частиною їх команди. Вакансії є зараз робітничих професій практично на всіх найбільших підприємствах. Вагонобудівний завод, який нарощує виробництво, це і завод коліс, і завод КРАЗ, і завод дорожніх машин. І сталоварний завод зараз потихеньку набирає десь близько 1100 працівників. Вони хочуть вийти на ритм, на весну десь на ритм роботи, який був у них раніше. Що ж до учасників АТО, яких на обліку у центрі зайнятості нині 138, відтепер вони на законодавчому рівні мають додаткові гарантії у сприянні свого працевлаштування. А от для тих, хто бажає за рахунок держави ще й підвищити рівень своєї кваліфікації чи змінити професію, в центрі зайнятості пропонують піврічне навчання. Стосується те тільки робітничих професій, як то кухар чи електромонтер. Навчають же майбутніх фахівців на базі 7 та 26 профтехучилищ. Уже скомплектована практично група поварів, яка приступає до навчання в ближайше время. Доукомплектовується група сварщиків на автоматах і полуавтоматах. За кошти служби зайнятості ми набираємо необмежену кількість груп, а група – це 12-15 осіб. Якщо є токарі, якщо є маляри по металу, якщо є електрики, якщо є інші спеціальності, ми відкриваємо на базі цих закладів ці групи. Загалом же у майбутньому працівники служби зайнятості бачать свою структуру реформованою, напрямком роботи якої стане такий собі рекрутинг. Або ж, іншими словами, пошук роботи тим людям, яким вона дійсно потрібна. Про інноваційні виробничі та педагогічні технології, як європейський вектор професійної освіти, сьогодні говорили у стінах ВПУ номер 7. До закладу на всеукраїнський форум з'їхалися гості з 20 областей України, представники Міністерства освіти і науки та представники проєкту «Хенкель Академія», учасником якого пощастило стати і нашому училищу. Подробиці далі. У приміщенні ВПУ номер 7 учасників всеукраїнського форуму зустрічають від самісінького ранку. Звести мости співпраці та обговорити проблеми підготовки будівельників зібралися представники закладів профтехосвіти та компаній-виробників будматеріалів. Цього року я відзначаю таку різку активізацію інших компаній виробників будівельних матеріалів щодо ініціатив створення на базі державних професійно-технічних навчальних закладів, навчально-практичних центрів по вивченню і впровадженню сучасних матеріалів і технологій іменно по будівництву. Що саме в цих центрах, завдяки соціальних партнерах цих компаній, зосереджуються всі інновації – навчальні, методичні, виробничі. В Україні подібне соціальне партнерство діє вже 10 років. Проте не надто багато компаній виявляють зацікавленість у такій співпраці. Навчальні заклади виходять з такої інституту до роботодавців, але поки що бізнес чомусь чи вважає непотрібним, чи просто не готовий саме до такої співпраці. На сьогоднішній день більше 90 таких навчально-практичних центрів створено на базі училищ, а загальна кількість училищ до 700. Сьогодні ж спеціальні відзнаки своїм партнерам з різних куточків країни підготували представники «Хенкель Академії». Проект заснований компанією, яка є одним зі світових лідерів у галузі брендів та технологій.
Зараз це широкомасштабний проєкт, який охоплює майже всі області України, який щорічно чисельно обхоплює порядка 17 тисяч осіб. Це 30 ресурсних центрів нашої компанії у закладах професійно-технічної вищої освіти, де сконцентровані найсучасніші ресурси навчального призначення. Кременчуцькому ВПУ номер 7 теж пощастило стати учасником проекту. У рамках співпраці заклади не тільки безкоштовно отримують найсучасніші будматеріали для практичного навчання, а й технічну літературу та шанс крокувати в ногу з інноваціями. Якщо той, хто навчає, він ліпше розуміється на даних технологіях, то ліпше він і навчає. Не можна навчити краще, як ти сам умієш. Проте, звісно, надважливою є саме практична складова. Не можна бути муляром чи штукатуром в теорії. Ось другокурсники, майбутні штукатурники, лицювальники та плиточники відшліфовують власну майстерність у стінах рідного закладу. І будь-який ремонт, звісно, не обходиться без будматеріалів. Коли ми будемо мати відповідні матеріали для навчання дітей, це, звісно, і рівень підготовки, бо не можна навчити десь так на пальцях, говорити, що ви наносите штукатурку кораї таким-то чином, не бачачи цієї штукатурки. Подібне навчання – то і для закладу користь, адже приміщення тут ремонтують власними зусиллями, і для юнаків – справжня наука. Адже так і тільки так можна зрозуміти усі складнощі та секрети обраного фаху. А обирали професію ці юнаки, запевняють свідомо. Ця спеціальність, вона потрібна зараз цій країні. Буде робота, буде добре. У нас дуже хороший майстер, він дуже нас хорошо учить. Учить він нас всього, чому він сам знає. У закладі сподіваються, що участь у програмі соціального партнерства дозволить їхнім викладачам та вихованцям не тільки працювати з сучасними інноваційними будматеріалами, а й насамперед підвищити власний професійний рівень. Про подвиги, про доблесть, про любов співали вчора кременчуцькі школярі, вихованці центрів дозвілля та інших установ. У Палаці культури «Кредмаш» пройшов 11-й міський фестиваль-конкурс військово-патріотичної пісні, приурочений 72-й річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників. Юних виконавців слухала і наша знімальна група. Сучасних пісень у виконанні кременчуцької молоді лунали пісні, яким не один десяток років. Свого часу їх співали під акордеони та баяни ті, хто героїчно нищив фашистського окупанта. «Журавлі», «Вогник» – ці та інші пісні, які сміливо можна віднести до справжньої військової пісенної класики, ніби розказали присутнім хроніку воєнних і повоєнних буднів. Організатори ж говорять, такі фестивалі наразі важливі не лише для сивочолих ветеранів, як згадка про їхню мужню молодість, а й для дітей, як історичний приклад сміливості і патріотизму їх батьків і дідів. Ми повинні, як говориться, молодому поколінню напоминати об этом, розказувати і учити на примерах старшого покоління, тому що вместе з молодежью сьогодні присутствує ветеранський актив міста. Вони завоювали для нас победу, а ребята тепер розказують, як вони цінять, так сказати, дають дань уваження їм. Не стримують свого хвилювання в першу чергу самі учасники фестивалю патріотичної пісні. Адже, як зізнаються, виступати перед поважною сивочолою публікою – то справа дійсно складна і важлива. Це був мій перший дебют. Надіюсь, що всім подобалося моє виступлення. Я дуже сильно переживала, у мене тряслись руки, голос. Я сподіваюся, що ці пісні, які сьогодні виконують учніки школ, відкриють серця багатьом людям. І в них проснеться іменно патріотизм к своїй країні. Ми українці і завжди повинні бути за свою землю. Усього на сцені у рамках фестивалю виступили 27 учасників із різних навчально-виховних закладів міста. Гран-при фестивалю повезли до 17-ї школи, а приз глядацьких симпатій – до ЗОШ номер 3. Окрім того, перші місця у різних категоріях здобули учасники і 6-ї гімназії, та 16-ї і 19-ї шкіл. Ми ж вкотре переконалися не тільки у тому, що кременчуцька земля талантами багата, а й у тому, що недарма саме пісню називають душею народу. Що надіється на нас?
Скарбниця спортивних досягнень поповнилася черговим золотом. Відразу два чемпіонські титули світового рівня до нашого міста привезли кікбоксери Аліса Бажукова та Максим Клад. На рингу чемпіонату світу, що пройшов в Італії, зійшлися спортсмени з 92 країн. Про непереможних кримчужан, яким не знайшлося рівних, розкаже наш кореспондент Роксолана Грилюк. Це так вже сьогодні після виснажливих чемпіонських поєдинків у стінах рідного залу та під керівництвом свого наставника Максим Клад відновлює сили. Ще два роки тому чемпіон світу з кікбоксингу за версіями К1 та лоу-кік навіть не міг мріяти про вершину спортивного п'єдесталу. Тренер тріумфатора Сергій констатує, те, що за два роки колись звичайний хлопець без особливих спортивних уподобань стає чемпіоном світу просто феноменально. Він, кстати, рекордсмен, на мой взгляд. Я не знаю таких примеров, когда вот, как бы, ребята, ну, не видел еще такого, чтобы вот за два года человек пришел, ну, два года назад еще ничего не умел, и через два года становится чемпионом мира, плавно к этому приходит. Он проявлял больше интереса, чем другие ребята, и старался заниматься с максимальным КПД. Он начал заниматься три раза в неделю, а потом уже, когда как бы плавно подошел к тому, что мог еще нагрузки выдерживать больше, вот, мы ему добавили тренировки, он начал заниматься шесть раз в неделю, по несколько тренировок в день. Бойове хрещення чемпіонатами обласного та всеукраїнського рівня Максим пройшов без жодної поразки. От тоді і стали очевидними амбіції – заявити про себе на увесь світ. Після першої тренування, я якби не розуміла, у мене руки тряслись, все, прийшов на пари, реально не мог писати навіть. Поняв, ну, після перших соревновань, наверное, після першої області, що у мене виходить. Коли Максим справився з чемпіоном світу на Україні, на чемпіонаті України, перший раз виїхав на чемпіонат України, йому попався чемпіон мира в сетке, ну, и он его прошел. Мы увидели, что, ну, в его весовой, как бы, ну, не встречаем должного сопротивления в Украине. І поняли, в принципі, що да, можемо пробувати свої сили на чемпіонаті міра. Вже досвідчена спортсменка Аліса Бажукова та Максим на чемпіонаті світу заявили про себе як про сильних суперників. Аліса безкомпромісно виборола перемогу у кікбоксерок з Нідерландів та Польщі. Максим, так би мовити, поклав на лопатки спортсменів з Ірландії, Англії та Польщі. Нині студент Кременчуцького педагогічного коледжу Максим Клад неабияк вдячний усім, хто підтримав його велику мрію – стати чемпіоном. Плани на майбутнє вже є. Моя спортивна мрія – стати професіональним бійцем, щоб це приносило мені і гроші, і удовольствие. Наращувати потенціал в любительських соревнованнях, усилювати роботу, виступати, більше відбиватися, набирати бої, набирати опиту. Тож чекаємо нових перемог від наших, тепер вже відомих на увесь світ, кікбоксерів. На десерт новинного випуску наша рубрика «Ретроспектива». Давайте разом пригадаємо, як у році 2005-му ми радісно святкували ювілей нашого краєзнавчого музею. І хто б тоді міг подумати, що вже незабаром кримчужан та їх дітей на довгі роки позбавлять можливості знати, чути і бачити живу історію свого міста, свого району, свого краю. Ну а поки, як те було 11 років тому. Дивимось. Кременчуцький краєзнавчий музей є одним з найбільших у Полтавщині. Він висвітлює теми з природничого, історичного, краєзнавства, презентує різнопланові виставки та заходи. Музейні фонди налічують понад 60 тисяч експонатів, серед яких чудові етнографічно-образотворча, декоративно-житкова геологічна колекції, великі збірки палеонтологічних та археологічних матеріалів. У ці вересневі дні музей святкує прекрасний ювілей – 30-річчя з дня відкриття першої експозиції. 30 років тому була така ж гарна погода. Було дуже багато людей, було дуже багато гостей. І наша найбільша мрія, щоб музей завжди був потрібен місту. Привітати ювілярів прийшли ті, хто небайдужий до наукових надбань, до історії рідного міста. Бо без минулого немає сьогодення, не буде майбутнього.
Урочисті збори відкрила Алла Гайшинська. Від щирого серця привітала і низько вклонилася трьом директорам, які працювали до неї. Ветеранам, які віддали музею більше 30 років. Науковий храм не може без історичного екскурсу. Тому гостра сатирична поема про життя колективу збадьорила усіх присутніх. Подарунки, квіти на щастя, на багатство, на процвітання вручали адміністрації музею, його незмінним працівникам. Грамоти одержали ті, ким пишається Кременчук. Музей – це, звичайно, не тільки споруда. Це ті зусилля, які докладали керівники, колишні і нинішні, і працюючі зараз, щоб історія Кременчука, його людей, залишалася для майбутніх поколінь. Творчого духу, наснаги, терпіння бажаємо людям, які розбудовують і роблять прекрасним наше рідне місто – наш Кременчуцький краєзнавчий музей. Це був останній матеріал випуску. Залишається дізнатися, що прогнозують нам синоптики. Про це далі у викладі Юлії Лавренко. Я ж прощаюся та бажаю всім наснаги у будь-яких справах і за будь-якої погоди. Вітаю, мудреці наголошують, щастя – це коли прекрасна погода в будь-який сезон року. Бажаю вам завжди залишатися щасливими, а осінь завтрашнього дня обіцяє бути ось такою. П'ятниця на заході країни буде хмарною. Ясним небом в Івано-Франківську буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримуються до пізнього вечора. Тут без опадів – -1, +7, побачать мешканці Івано-Франківська на термометрі. У Чернігові хмарна погода триматиметься до самого вечора. Дощ і сніг не обіцяють. Протягом доби спостерігатимуться максимальні позначки – -1 вночі та +1 вдень. У столиці сонце сховається, на цю територію завітають хмари. Вночі йтиме невеликий дощ зі снігом, вранці розпогодиться і вся інша частина дня пройде без опадів. Повітря прогріється від 0 вночі до 3 тепла в день. А зараз важлива інформація – обирайте ефективний спосіб очищення води, адже вода повинна бути корисною. У спеціалізованому магазині «Акваторія» кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашого будинку чи квартири. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Акваторія – чиста вода, здорова сім'я. Повернімося до прогнозів. Завтра в Одесі ранок і день будуть хмарними, тільки вечір порадує мешканців міста ясним небом. Вранці йтиме дощ, вдень і увечері опадів не очікується. Одесити відчують 3 та 8 градусів тепла. У Луганську чисте небо порадує вдень, але недовго. Весь інший час воно буде вкрите хмарами. Увечері йтиме дощ, повітря охолоне до 6 тепла вночі, вдень прогріється до +10. А магазин «Султан» оголошує приємну новину. 12 листопада – відкриття нового магазину. Розкішні подарунки з нагоди відкриття. Знижка на першу прикрасу – 15%, на другу – 30%, на третю – 50%. Ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І знову звернімося до новин синоптичних. Увечері у Харкові погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ, зранку і до завершення дня опадів не очікується. Тут за вікном буде від 3 до 5 тепла. Вранці в Полтаві хмар не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але до вечора погода знову проясниться. Вночі, можливо, йтиме невеликий дощ зі снігом. Зранку і до завершення дня опади не прогнозують. На термометрі полтавці побачать від +2 вночі до +4 вдень. За будь-якої погоди магазин «Білий дім» бажає тепла та затишку у вашій оселі. В магазині «Білий дім» – кращий вибір якісних бавовняних та бамбукових рушників, який задовольнить кожного покупця. Для дому чи на подарунок, окремо чи в комплекті, вирішувати вам. «Білий дім» з любов'ю до вас та вашого дому. Час дізнатися і про погоду в Кременчуці на завтра та на вихідні. Завтра хмари, які закриють небо вранці, у другій половині дня зникнуть і до пізнього вечора вже не з'являться в нашому місті. Без опадів температура повітря становитиме +2 та +5. У суботу вранці небо буде ясним, а вдень покриється хмарами, які не зникнуть до завершення дня. Практично весь день пройде без опадів, тільки увечері може розпочатися дощ. За вікном побачимо від 2 до 6 із знаком плюс.
Похмура погода триматиметься в Кременчуці і в неділю. Дощ зі снігом йтиме до пізнього вечора. Переважаючі показники за добу становитимуть 3,6 тепла. Очікується посилення швидкості вітру із західної сторони. Сила вітру становитиме 9,2 метри на секунду. Атмосферний тиск матиме показник 749 міліметрів ртутного стовпчика. Цікава інформація для усіх читачів газети «Програма Плюс». Слідкуйте за її новинами і в інтернеті. Адресу ви зараз бачите на своїх екранах. Газетні кіоски та поштові відділення вже мають у продажу черговий номер «Програми Плюс», і її журналісти слідкують за кожною міською подією і пропонують наступну інформацію. Депо розформують, провідників звільнять, далі по рейках – тільки пішки. 90% кременчуцьких депутатів допитали. Азов зі скандалами і сварками взявся боротися за сімейні цінності. Про байдужість в управлінні охорони здоров'я виконкому. Санітарні лікарі і результати хімічного складу. У Кременчуці поминали євреїв, жертв фашизму. Шахтар вийшов до плей-офф Ліги Європи. Про це та інше, також новини культури та спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради. Програма ефірного та кабельного телебачення із анонсами кращих фільмів. Суперкросворд – усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика. Тож читайте програму «Плюс» – найбільш інформативну газету Кременчука. Такі новини маємо на найближчий час. Пам'ятайте, погода може спростувати найточніші прогнози. А тому не забувайте дивитися на термометри вранці і одягатися по погоді. Бажаю вам вдалого завершення робочого тижня і добрих вихідних. У студії Юлія Лавренко. До зустрічі!